інформаційну гігієну, що надважливо, і про російські фейки. Вітаю вас, пане Миколо. Вітаю, доброго дня. Доброго дня. Ми розуміємо, наскільки інформаційна складова на війні важлива. Ми не втомлюємося повторювати про інформаційну гігієну, про тільки офіційні джерела інформації, не чатики, не баба, ні кум позвонив, там побачив, не це. Хотіла запитати, якими методами ще ворог користується, от і дезінформацію, якісь там пропагандистські штуки, щоб нас там залякати, наприклад. Дякую дуже. Я, з вашого дозволу, розповім так, як більше те, що ми досліджуємо в центрі, і те, що ми бачимо. Оскільки росіяни зараз повністю зупиняються на своїх цих фронтових позиціях, ми бачимо, що українці перемагають, і вони всіляко включають, всі важелі, які вони мають по дезінформуванню. По суті, на сьогоднішній час російська дезінформація, вона має таких три основні напрямки роботи. Це міжнародний, російська аудиторія для росіян і для українців. Коли ми говоримо, наприклад, про міжнародний напрямок, то тут ми явно перемагаємо. Я думаю, що кожні наші колеги можуть це бачити. Росія включає, по суті, останню свою, те, що вони можуть зробити, це їхні офіційні джерела, там якісь твіттери офіційних представництв російських різних делегацій. Вони намагаються закидати інформацію про різні країни, про те, що, наприклад, обстріл в Маріуполі дитячого будинку, що це насправді все не так і що це фальшивка. Твіттер з тим, ми ведемо комунікацію з технічними технічними гігантами, і вони так само нам допомагають, вони підчищають цю інформацію. Але так само дуже важливий заклик для всіх українців за кордоном, які не знають, які допомагають. Так само дуже важливо виловлювати оці повідомлення, особливо з офіційних російських джерел, і максимально на них зразу скаржитися. Це одне про міжнародну. Друге про російську, я думаю, всім зрозуміло ці наративи, які вони кидають. Щодо України. Дивіться, ми маємо тут найбільше складна ситуація в тих містах, які тимчасово зараз окупувала російська армія. Вони намагаються всіляко відрізати від новин, від будь-якої інформації, власне, місцеве населення, місцевих мешканців, які проживають на цих територіях. Дуже важливо, коли ми говоримо про цю інформаційну гігієну, дуже важливо намагатися всіляко пробиватися і знаходити або зв'язок, або контакт, або будь-які можливості, щоб або там подзвонити своїм друзям, які знаходяться в неокупованих територіях, перепитувати їх правдиву інформацію. Бо вони всіляко намагаються, їхнє основне зараз завдання, максимально ізолювати ті міста, які зараз або перебувають в облозі, або тимчасово окуповані. І ми так само мусимо всіляко допомагати нашим знайомим, рідним, близьким, дзвонити до них і повідомляти їм про новини, про те, що відбувається насправді. Щодо власне чатів, і знову ж таки основні зараз засоби комунікації російської цієї дезінформації в Україні — це Viber і Telegram. І дуже важливо, особливо вони намагаються проникати в якісь сусідські чати, якусь сіяти паніку, сіяти якісь такі неправдиві або частково неправдиві повідомлення, щоб людей максимально налякати, залякати. Тобто ми мусимо розуміти, що зараз це такий. Вони хочуть цими терористичними методами, не тільки обстрілами, а також власне інформацією про ті обстріли, намагаються залякати і посіяти паніку. Але ми сильні, ми вистоїмо і ми вже перемагаємо. А як нам побачити, от зокрема в соцмережах? Вони ж приходять там своїми ботиками і пишуть там, дуже такі... Існує вже кілька дуже добрих ініціатив. Перше, це можна, існують вже українські боти офіційні, які можна зразу якусь інформацію кидати до них, кидати в той бот, і команди будуть перевіряти і можуть так само відписувати, чи це дезінформація, чи ні. Також дуже важливо перевіряти джерела і не поширювати тої інформації, яку ви вважаєте ненадійну. Перед тим, як... ми мусимо розуміти, що це, коли ми говоримо про чати, це справа власне сусідів, це справа громади. Так, але дивіться, пане Миколо, перед тим, як...
Ми в цьому випадку ми маємо справу з корисними ідіотами, тому що може людина хотіла і якнайкраще, але вона це просто звичайний собі там споживач інформації. Мама позвонила, кума позвонила. А в Херсоні там зґвалтували 100 тисяч херсонок. Ну я просто цю історію про Херсон чула з 4 джерел. Різні були тільки дані цих нещасних жінок. І ніхто не задумався знайти джерело, там якось перевірити цю інформацію. Тому що це емоційна історія, вона от викликає щось у нас. І як не побігти і не кричати про це в усіх чатиках, в якихось там ще групах, і не дзвонити, і не обривати телефони? Ну, дивіться, тут одна порада – максимально стримуватися від поширення такої інформації і максимально питатися, спочатку перед тим, як щось поширити, запитатися інших людей. Це природньо для людини розкидати, оці емоційну інформацію, особливо, коли ми говоримо, що Росія зараз намагається поширити, власне, терор серед українців. Оце відчуття постійної небезпеки всюди. І власне, оці корисні ідіоти мають перевчитися і мають зрозуміти, що тим, що вони поширюють таку інформацію далі, вони послаблюють суспільство українське до резистенції, до спротиву цій дезінформації. Які ще можуть бути ознаки, от, зокрема, для тих корисних ідіотів? Неперевірна інформація без джерела, так? Репостнув, перепостнув, ой, це не я, це там, ідіть, питайте, звідки я взяв цю інформацію. Також є такі штуки, вони ніби як, телеграм-канали, може так, може ні, ніби і посилаються на якесь джерело, ідеш шукати, а нема такого. Саме так. Це класичний спосіб цих дезінформаційних вкидів дезінформаційних повідомлень. Тобто, знову ж таки, без того, щоб все українське суспільство, кожен українець розумів, що його частинка фронту, його частинка боротьби – це не поширення оцих інформаційних вкидів, ми не зможемо це побороти. Треба, як ми маємо відповідь всього українського суспільства на фронті, яке мобілізоване, допомагає іншим, так само це має бути відповідь всього українського суспільства в інформаційній сфері. Тому що зараз саме оці чати, саме оці швидкі повідомлення, вони найбільше таргетуються росіянами. Ну і плюс вони створюють враження, що значить, в них же ж там телебачення бреше, пропаганда бреше, і вони намагаються і нам теж впихнути цей наратив. І як на мене, може я зараз і не права, але оці от завивання час від часу в соцмережах, що ах, в Україні приховують втрати, справді це неправильно, люди мають знати, це теж елемент, як на мене, оцієї хвилі російської. Абсолютно, ви повністю праві. Це елемент якраз хвилі російської пропаганди. Ми мусимо розуміти, що це єдина правильна тактика, яку вибрав Генштаб і наші збройні сили, не повідомляти про втрати українські. Кожен герой, родичі героя, вони знають, що з ним сталося, якщо не дай Боже. І після перемоги ми кожного героя будемо поважати, шанувати і нагороджувати його родичів. Але не під час війни ми маємо про це говорити. І люди мали би це розуміти, які там верещать про свободу слова і все інше. Ви абсолютно праві. Ми в такій ситуації, коли це боротьба не на життя, а на смерть. Тобто ми мусимо так само всі це розуміти, що Росія не... Вони не хочуть переговорів, вони не хочуть припиняти чи зупинятися. Тут наша єдина можливість до разом вижити – це до останнього боротися. Тільки так ми можемо перемогти. І ще хотіла глобально запитати, в чому прорахувалися росіяни, коли планували оце своє бліцкріг, захоплення? Очевидно, що вони йшли захоплювати Україну зразка там кінця 13-го року, скажімо так, пізнього Януковича. В чому вони прорахувалися ще? Як так сталося в них? Вони прорахувалися в українському суспільстві. Дивіться, ми мусимо розуміти механіку. Те, що нам зараз наші різні джерела повідомляють так само з російських оцих спеціальних органів. Вони всі кажуть, що ми посилали інформацію наверх, тобто умовно якесь там ФСБ, інформацію посилало
до свого начальства, що власне про реальний стан українського суспільства, що українці будуть воювати і боронитися, але просто російське оце вище керівництво, воно настільки було індоктриноване оцією ідеєю, що українці не нація, що українці не спроможні до такої мобілізації, що вони відповідно свої плани далі будували саме на те, на ну тобто на цій підвалині. Тут основна підвалина, основний прорахунок взагалі всіх оцих російських військових планувальників, це те, що вони просто доктринерсько повірили в те, що українське суспільство не є цілісним, сформованим і міцним суспільством. Вони думали, власне, що буде так легко, просто буде розвалюватися, тобто, що українське, що там українські міста будуть там швидко здаватися, що це буде все дуже легко. Але от саме тут був основний прорахунок. І коли ми говоримо, та, наприклад, про важливість розвідки або про важливість якихось аналітичних матеріалів, але так само дуже важливо керівникам, тобто ті, які знаходяться зверху, які планують якісь певні військові операції, дуже важливо розуміти, що ну, тобто дуже важливо використовувати правильно цю аналітику, ці дослідження, які там їхня умовна розвідка доносила. І тут от просто ми бачимо, що на рівні керівників в них просто через оцю їхню сліпу віру в те, що українське суспільство роз'єднане і не здатне до такого опору, все планування військове, воно перебудувалося на основі, власне, оцих, ну, тобто з вірою в те, що за один тиждень чи там за два дні можна взяти Київ, за тиждень там можна українську армію перемогти. Саме це цей рівень, і всі ми маємо це розуміти. Пане Микола, скажіть, будь ласка, чи має сенс дзвонити там на Росію своїм якимось уже останнім знайомим і розказувати їм, що тут йде війна, що роблять російські так звані освободітелі, що вони нищать цивільне населення, бомблять пологові будинки? Це має сенс, чи вони там просто настільки вже ку-ку, що ну, це як об стінку горохом? Дивіться, моя відповідь так, це має сенс. Максимально, чим більше, дивіться, ми мусимо розуміти механіку. Військовий підрозділ достатньо вивести з боєготовності всього-навсього 10%, ну, тобто, або там, умовно, до 30%, що каже нам військова наука, для того, щоб військовий підрозділ не функціонував як власне цілісність, як військовий підрозділ. І так само завжди є сенс, так само ми говоримо про там, умовно, російське суспільство. Крапелька до крапельки створює власне океан. Тому моя порада, якщо ви в безпеці, якщо ви відчуваєте силу і ви хочете якось так само докластися до цієї інформаційної боротьби, так, варто дзвонити, варто казати, навіть якщо ви бачите перед собою якусь стіну і вас не хочуть слухати, але варто це дзвонити, варто повідомляти і варто казати. Оці всі історії русських пленних про те, що ми маленькі мальчики, ми їхали на учення, ми нічого не знали, це, ну, особисто моя думка, що це просто легенда, яку їм розказали завчити, а українці, ми жаліємо, це правда, ми жаліємо. І є вже історії, коли, ну, може вони і не винуваті, ну, це ж командування кинуло, ой, такі маленькі. А потім таке маленьке в Ірпіні розстрілює людей в гуманітарному коридорі. Вони справді в це вірять? Їх змушують це повторювати, коли їх беруть в полон? Чи це так само елемент от якоїсь такої, скажімо так, інформаційної, пропагандистської історії? Дивіться, я думаю, що це 50 на 50. Ми мусимо розуміти, коли ми маємо справу з російською армією, що вона є дуже, ну, вона величезні війська були кинуті на Україну, і вона є дуже різношерстна. Я думаю, що є і такі люди, ну, тобто я готовий повірити, власне, в розповіді цих бійців російських, які кажуть, що ми не будемо, ну, тобто, що, власне, що нам просто сказали, отак проінструктували, і ми пішли. Але одночасно є люди, які, ну, тобто, які абсолютно детерміновано, тобто, все розуміючи, і отак, як ви кажете, розстрілюють гуманітарні колони, конвої або мирних мешканців. Тому але тут хитрість полягає в тому, що ці люди, які більше детерміновані на знищення і вбивання українців, вони, як правило, набагато важче їх взяти в полон. Тобто вони більш професійні, вони більш навчені, і вони тому я думаю, що пілота взяли. Пілота оцього зі щічками такого, ну, який ще в Сирії відзначився, його взяли.
І він визнає, да, ну по координатам работал, ну я ж не знал, ну що. Ой, подумаєш, машини їздять, город світиться. Ну, вони, ну, бачите, всі так кажуть, так. Ну, тобто, я думаю, що в випадку пілота, то він був проінструктований. Але ми так само мусимо розуміти, що і так само українське суспільство, і чому ми маємо. Тобто не варто входити в оцей дискурс гуманітарний, що всі росіяни маленькі люди і ніхто не знали, але так само не варто входити в іншу, ну тобто в іншу крайність цього дискурсу, що потрібно, ну тобто, що вони всі, що всі росіяни чи всі ці військові є власне вбивцями. Тому і нам треба завдання України зараз це допомогти здатися тим людям, які себе, ну тобто які не які власне не хочуть знищувати і вбивати українців, і знищити тих людей, які власне детерміновані, які прийшли сюди вбивати і знищувати українське суспільство. Дякую вам, пане Миколо. Це був Микола Балабан, заступник керівника Центру стратегічних комунікацій. Говорили про фейки і всі різні непотребства, які робить російська пропаганда і тут в Україні, і зі своїми, так би мовити, військами.